Друзі, доброго ранку, ми знову з вами зустрічаємося. Вже хтось, може, поснідав, вже хтось, може, сидить в машині, направляється на роботу. Рік новий пройшов, свята пройшли, а всі ті заботи, все це залишається по-старому. Робота, біли, сім'я, школа, діти, навчання. Таке наше життя, і з року в рік ми це перетягуємо, всі ці турботи, і тягнемо їх аж до кінця нашого життя. Тому, якщо ви, може, не вспіли почитати Слово Господнього, я хотів би сьогодні для нас нагадати, де апостол Павло, проживши життя, нелегке життя, про що він пише в другому післанні апостола Павла до коринтян, ось і в четвертому розділі післанні до Тимофія залишає такі слова. 4:7, друге післання Тимофію. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив і віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й всім, хто прихід його полюбив». Ось так закінчується життя великої людини, великого апостола, великого служителя. І він говорить, що «я біг свій звершив і віру зберіг». Друзі мої дорогі, я знаю, що всі ми переживаємо по-різному. Ми переживаємо різні ситуації. Ворог старається розрушити нашу віру, але її треба зберегти. Збережемо віру. І сьогодні я вірю, що у вас будуть спокуси. Вони будуть до мене стукатись, вони будуть і ваші двері стукатися. Але хай наша віра буде сильна для перемоги і до кінця нашого життя. Тому ми вас благословляємо. Благословляємо діток, благословляємо дорогу молодь. Хранимо себе, бережемо себе, щоб звершити біг в чистоті і зберегти віру. Благословінь на сьогоднішній день і на наше життя.